Вітаю вас, національний інтерес на БТБ. Говоримо про політику імпортозаміщення і про те, як можна переорієнтувати свій експорт, наприклад, з Росії на Європу або ж на інший регіон світу. Гість нашої студії – це Віктор Мазярчук, економіст, експерт фонду «Відкритий діалог». Вітаю вас. Доброго дня. Ну і почнемо з того, що нещодавно пролунала заява президента Російської Федерації Володимира Путіна, звертаючись до внутрішнього товаровиробника російського в контексті України. Значить, він сказав, що товаровиробники мають готуватися до заміщення українських товарів на території Російської Федерації. Іде мова про... Ми в очікуванні якоїсь торговельної війни та загострення. Вона є, але от певного загострення. І як може ця ситуація розвиватися, як ви гадаєте? Та, абсолютно точно. Це є черговий виток торговельної війни між Україною і Росією. Давайте будемо називати речі своїми іменами. За останніх 9 років це вже 9-та торговельна війна між нашими двома країнами. Партнерськими, братськими, чи по-різному можна називати, але 9-та. Була сирна, шоколадна війна, були газові війни. А зараз буде просто війна імпортозаміщення. Я би сказав, чи можливо, це... не війна, а напад Російської Федерації. Да? Тому що війна – це коли є симетричні... Є симетричні. Україна... Але вони тільки зараз з'являються. Вони тільки зараз з'являються. Так, буквально 2 тижні назад було заборонено до продажу в Україні шоколадки преміум-сегменту. Це 3 російських фабрик виробництва. Це Ротфрут, Красний Октябрь, ще одне. Сири і сиропродукти виробництва Данон російського. І консерви, рибопродукти, там теж ще однієї російської компанії. Вперше, до цього Україна практично не воювала, тому що боялася, що буде симетрична відповідь і більш жорстка з боку Російської Федерації. Враховуючи, що це означає для українських виробників? Це означає, що, скоріш за все, в Україна буде фізично обмежено експорт продукції, яка поставляється в Російську Федерацію. І це був імпульс для російських товаровиробників, щоб вони починали вже зараз думати про те, що треба розвивати внутрішній ринок. З огляду на те, що російський ринок він є нестабільним. Тобто будь-який момент нам можуть сказати, що ага, ми там те забракували, те не хочемо. Ну, під будь-яким приводом війна. Да, не допустити. От якою має бути політика України? Має розвиватися у нас політика імпортозаміщення. Да? Знову ж таки, як бути з тими товарами, які були орієнтовані на російський ринок, де вони можуть знайти свій попит? Давайте почнемо з того, що перш за все може попасти під такі товари. Перш за все, це продукція харчової промисловості. Тому що до неї можна найлегше знайти підстави, щоб забракувати, сказати, вона неякісна, в неї є наявність там різних генно-модифікованих продуктів, можливо, ще якихось непотрібних організмів, так як було озвучено, пальмова олія в виробництві українських сирів, які спокійно експортуються в Європейський Союз. Шоколадки Рошен, які мають міжнародний сертифікат відповідності ISO і відповідають всім міжнародним стандартам. Що може бути? Це молоко, молокопродукти, яйця, птиця, натуральний мед. Ну, це окрема категорія товарних груп, я просто буду називати. Це те, чого стосуватимуться ці санкції, можуть стосуватися. Це, скоріш за все, їх саме легше просто забракувати, знайти якісь там незрозумілі хімічні елементи і сказати, шановні, ви нам не поставляєте, і все, і до побачення. І це буде вплив на українську економіку, причому по сирах, по молоці достатньо серйозний, тому що це скоропортящий продукт, який необхідно буде швидко переорієнтовувати або продавати в більшій кількість в Україні, або переорієнтовувати на інші ринки. Це в рік, якщо беремо в рік, це сума 300 мільйонів доларів, оця товарна група, вона займає. Тобто, теоретично, це може бути мінус 300 мільйонів доларів. Що ще може бути? Може бути сіль, сірка і тому подібне. Тут є питання. Чому? Тому що це природній ресурс, який є обмежений в тому, що де його можна добути.
В Україні є два великих родовища кам'яної солі, це Артеміс і це на Західній Україні одне, яке дуже багато дає в експорт і експортують в Росію. Можуть забрати цей ринок? Теоретично можуть, але тоді Росія буде з проблемами з сіллю, і цей товар не може зберігатися на складах, не портящися. В принципі, якщо будуть проблеми, я не думаю, що тут будуть по цій товарній групі великі проблеми. Неорганічна хімія, ну, дуже-дуже сумніваюся. Пластмаси, полімерні матеріали, тут можуть бути питання. Чому? Тому що, в принципі, вироби з пластмас, якщо це не складні виробництва, їх достатньо легко виробляти. Ну, тобто там не треба великих капітальних видатків. Технологія можна взяти в сусідньому Китаї, вона там дешева. От, і звідти завести, поставити. Єдине питання ресурсів, фінансових ресурсів, особливо під час санкцій з боку європейських, російських банків. Ну, це ми пізніше вернемося, зараз просто по товарній. Скажіть, от ці групи товарів, які ви називаєте, які можуть бути офіційні причини там заборони ввезення їх в Російську Федерацію? Або, наприклад, можливо, створення таких умов, там, наприклад, введення якихось додаткових мит та в'їзних? Можливо. Тобто, коли буде просто... Невигідно туди їх постачати. Можливо, обмеження в вигляді, перше, що дуже часто Російська Федерація робить, це знаходить якісь незрозумілі мікроорганізми, яких по факту, скоріш за все, немає, це в продуктах харчування. Друге, можуть встановлювати додаткові мита. Третє, можуть встановлювати квоти стосовно допуску на свою територію там певних товарних груп. Це особливо часто спостерігається по таких товарних групах, як труби, це бізнес Пінчука, це металопродукція, тобто це великі об'єми і, відповідно, там, де велика жорстка конкуренція. Тут що нам зараз потрібно робити? От ми бачимо, активніше спілкуватися з альтернативними ринками. Хто ці ринки? ЄС частково відкриває свій ринок, додатково ще давити на нього, домовлятися, щоб додатково знімали ще й ті обмеження, які залишились, по товарних групах. Чисто брати список, експортний список по товарних групах і кажуть, в Росії ми поставляємо пластмасів на 400 мільйонів доларів, у нас буде проблема, ми не в цьому році не їх не отримуємо, давайте ми вам будемо поставляти там на кращих для нас умовах, тому що ми не конкурентні, у нас будуть проблеми в економіці. Сполучені Штати – це металопродукція, це труби, і це група товарів. Ринок Сполучених Штатів, треба сказати, що він дуже закритий. Він є дуже сильно, має дуже сильні обмеження по квотах. І це один момент. Другий момент – це те, що там постійно здійснюються антидемпінгові розслідування. Тобто це означає, що можуть вводитися, коли докажуть, що продається на території Сполучених Штатів дешевше, ніж там на території України, ну, по собівартості, відповідно, можуть вводитись додаткові мита, а мита можуть становити від 20% до 250%. І в Україна постійно в Сполучених Штатах на цьому, на антидемпінгових розслідуваннях в них є так стик інтересів, то особливо труби. Окрім Штатів, які ще є ринки? Азія, Африка, Індія, Латинська Америка, да, весь світ. Головне – знайти свою нішу. По кожному товару знайти свою нішу. Я переконаний, що... Добре, отак перераховувати можна, але наскільки ці регіони, які ви назвали, наприклад, вони дійсно зацікавлені в українській продукції? От, наприклад, хто може бути зацікавлений в українських трубах? Тут виникає ще питання якості. Та? Якості. Чи дійсно відповідають наші товари, та, наприклад, ті ж труби, той же металопрокат, тим показникам якості, які вимагають, наприклад, Сполучених Штатів? Ну, давайте візьмемо якісь конкретні приклади. Україна є один з небагатьох і достатньо великих експортерів продукції з титану. Титан закуповують не дуже багато компаній для свого виробництва, зокрема Боїнг. Чи може бути їм цікавий? Точно може бути. Що для цього треба? Якісних переговорників.
домовлятися з компаніями, лобістів, позитивний імідж. Ну, тобто, з одної сторони, це має працювати бізнес, щоб продавати, просувати свої товари. З іншої сторони, це має працювати влада. Працівники влади мають брати в свої делегації представників бізнесу і їздити, і лобіювати інтереси бізнесу за кордоном. І тут нічого нема поганого. Це, наоборот, дуже велика і гарна річ, коли представники бізнесу і влади в даному контексті просувають товари українського виробництва. Як Україна може відповісти, ми вже говорили симетрично, да, на ці виклики Російської Федерації? Що ми можемо зробити? Та політика, яка зараз проводиться, не купуй російського. От як ви вважаєте, це більше політична тема? Чи дійсно українці, купуючи там товари в супермаркетах, вони дійсно... Ну, дивляться там, який там код. Давайте далеко не будемо ходити. Я скажу вам свій особистий приклад. Я постійно дивлюся код виробника. За останній місяць продажі російських товарів знизились на 40%. Бізнес, український бізнес, який продає товари російського виробництва, зараз частково відмовляється від того, щоб закуповувати ці товари. Чому? Особливо товари, які швидко портяться. Чому? Тому що в них можуть бути додаткові втрати. Особливо зараз курсова різниця дуже велику роль може грати. І, відповідно, втрати ще додатково збільшуються. Що Україна може запропонувати? Чудова громадська ініціатива «Не купуй російського». 100%, практично нуль вартість, але ефект максимальний. Що ще? Може бути державна інформаційна підтримка цієї акції? Підтримай українське. Не потрібно нарощувати конфлікт, просто купуй українське. Чи доцільно сьогодні Україні офіційно говорити про те, що, наприклад, там, ну, тобто підтримувати цю торговельну війну? Скажімо так, неофіційно, так як Росія діє. Тобто неофіційно вводити якісь, можливо, там мита, можливо, щось бракувати, продовжувати і тому подібне. Я вважаю, що необхідно звернутися от зараз безпосередньо українському уряду, якщо він не зробив цього, звернутися до Міжнародної торгової організації. Для того, щоб починати вводити юридичні і економічні санкції проти Російської Федерації. На законних підставах робити тут нема маліших проблем це робити. На рівні громадськості підтримувати і продовжувати цю акцію. Це буде найкраща відповідь, яку може запропонувати громадянське суспільство України. Якою, наскільки ефективною може бути ця політика імпортозаміщення в Україні? Чи всі групи товарів українські виробники покривають? І, до речі, не тільки по наявності, а й по якості. Давайте говорити про те, що дуже велика група товарів, які Україна просто фізично не може на даний момент перекрити. Це нафта, газ, вироби з нафти і тому подібне. Від цього, на превеликий жаль, ми протягом найближчих там декілька років ми будемо не зможемо повністю відійти. Але це гарний варіант для того, щоб ми почали шукати, по-перше, альтернативні джерела походження нафти і газу в Україну, а вже ведуться переговори стосовно того, щоб поставляти ці продукти з Європейського Союзу там через Румунію. І технічна можливість це робити є. Тобто це питання декількох років, щоб це повністю відмовитися. При великому бажанні, а це великі втрати для російського бюджету. Ви маєте на увазі від нафти чи від газу? Від того, що Україна буде купувати російську нафту і газ. Там дискусії теж з цього приводу, тому що, ну, по-перше, технічні можливості є не цілорічно, та, тому що коли завантаженість там цих нафтопроводів, то... Ми будемо з тої сторони купувати. Не сходу, а заходу. Давайте ми з тої сторони будемо купувати. Ну, енергетичні експерти говорять, що не так все просто. Та? Тобто ми можемо це в цьому напрямку йти і рухатися. Треба було почати вже давно. Проте не так просто от одним махом просто. Взяти і перейти. Я ж не кажу, що це можна зробити елементарно так. Обсягів природного газу, наприклад, для того, щоб забезпечити Україну в реверсному режимі, їх немає просто в Європі. Та. А в Європі немає, але зараз дуже сильно активізувалися Сполучені Штати, які можуть сказати, тільки з 2015 року планують. Катар. Давайте ми Росію змінимо. Ну, тобто це дискусії, але треба вже починати це робити. Їх треба проводити і це актуалізувати це питання, це тому що це дійсно стратегія так, держави. Так, це не одномоментна річ. Що ми можемо замінити російське?
Продукти харчування – це найлегше. Вироби текстильної промисловості – це найлегше. Тому що об'єм є, дуже багато брендів представлені як там європейські, хоча по факту це російські бренди. І зараз іде активна кампанія щодо інформування населення. Оці товарні групи достатньо легко. Що стосується бізнесу, ну тут бізнес повинен вирішувати. Чи він може замінити там виробництво, там використання певних технологій сировинних, чи ні. Якщо це державні підприємства, то тут, напевно, повинна бути розроблена певна економічна політика. Ну, наприклад, давайте відмовлятися від купівлі в Росії стержнів, твелівських стержів для атомної енергетики. Ну, атомники про це говорять, про те, розумієте, ці... Це не одномоментний... Це не одномоментний, правильно. Експерименти йдуть з залученням інших компаній, західних компаній. Про те... да, яка готова поставляти технологію, повністю переорієнтувати, абсолютно точно. Тут є питання ще й утилізації, якщо ми говоримо про ядерну енергетику. Ну, та... в нас в Україні є достатньо потужності для того, щоб утилізовувати продукти ядерної переробки, в тому числі і... Сховища, ви маєте на увазі. Сховища і заводів, і заводів векторів, це які знаходяться в сфері управління МНС, які цим займаються утилізацією переробки ядерних відходів. Ну, у мене інша інформація. Я знаю, що ми все ж таки перероблюємо відходи ядерні з атомних електростанцій в Росії. Ну, я працював в МНС, і я точно знаю, що на векторі робиться. І в повному обсязі вони можуть забезпечити? Чи в повному? Я не готовий. Я тут не є цей професійний дискусант, але точно знаю, що вони цим займаються. От. Є технологічні речі, які треба враховувати, і треба точно консультуватися з професіоналами. Але розумієте, коли йде крок за кроком, зараз ми обмежимо, ви зауважте, виключно громадськість сказала, стоп, ми не будемо купувати. Тобто ніякої по факту державної політики в цьому не проводилось. Це свідомість громадянська, громадська свідомість для того, що яка скаже, ми не хочемо, ми не відчуваємо комфорту, коли ми купуємо. Ми таким чином фінансуємо не Росію, не Російську Федерацію, а ворожу армію. Тут на рівні підсвідомості вже йде просто відштовхування, агресія. Це дуже погано. Тому що народи, в принципі, вони дуже зв'язані. Але оцей крок, він дуже-дуже сильно відштовхнув. Якщо можна, я би хотів повернутися трішки на початок нашої передачі, коли ви згадали про Путіна, ви згадали про те, що він хоче робити імпортозаміщення в Росії, і про це більше поспілкуватися. Наскільки це реально? Чи може так швидко Російська Федерація зробити повністю імпортозаміщення? От спочатку частка українських товарів в Росії, скільки вона складає? Скільки ми експортуємо туди? Скільки ми експортуємо? 17%. 17% – це нашого експорту. Скільки цей експорт складає як імпорт Російської Федерації? Вони до нас? Імпортна частка в Росії, українських товарів. Там невеликий відсоток, там щось відсотків 5. Там невеликий відсоток. Об'єктивно треба сказати, що Російська Федерація, вона достатньо велика. Я ось вам точно скажу. Ну, неважливо, 5-6%, так, але все ж таки, наскільки легко Росії буде отак от взяти і відмовитися від українських товарів? Нелегко. Вони легко відмовляться від продуктів харчування, хоча будуть мати перебої з тим, щоб для своїх громадян поставляти достатньо дешеву і якісну продукцію. Нема питань, поставляйте з Китаю, поставляйте з Казахстану, з Монголії, якщо там зможете щось поставляти. З Європейського Союзу більш дорого. Питання, хто виграє? Чи виграють прості громадяни? Українська продукція завжди в Росії рахувалася достатньо якісною. І по ціновому сегменті це є середній ціновий сегмент, який більшість росіян, вони можуть собі дозволити це купувати. Тому що не завжди росіяни можуть дозволити собі купувати там достатньо дорогі європейські продукти чи інші речі, там одяг. Тут необхідно ще розділити на те, що є, наприклад, технологічні якісь характеристики, що виробництво в Росії використовує якісь
частини, які виробляються в Україні. Авіабудування, локомотивобудування, пов'язані виробництво, що ще були там з Радянського Союзу. Ну і воно так більш-менш збереглося, але ну розпало в меншій мірі, але оці зв'язки вони в принципі залишилися. Це по моторах можна говорити, мотор Січ, та авіабудування, літакобудування, ці поїзда. Ну і, до речі, необхідно сказати, що в Україні, в Росії представлений, в Україні представлений дуже сильний російський бізнес. Тобто, чи, ну, візьмемо локомотивобудування, Круковський вагонобудівний завод. Власники є росіяни. Чи будуть вони обмежувати поставки фактично російського товару до себе в Росії? Тому що кошти – це фактично російські. Ну, є питання, розумієте? Ну, якщо буде політичне рішення, то власникам ніхто якщо буде політичне рішення, погоджуюсь, але тоді Росія має компенсувати якимись додатковими витратами цим власникам, то, що вони не доотримують продукт. Ну, ми знаємо, як в Росії компенсують. Так, але це дуже добре. Чому? Тому що власник отримує кошти від держави Росії і паралельно може робити переорієнтацію свого національного виробника, наприклад, в Європу. Ну, в Європу, може, з локомотивами не зовсім пустять, в Казахстан. В Прибалтику. 2 хвилини залишається. Скажіть ще, наскільки нам цікавий як ринок збуту, наприклад, той же Близький Схід та Арабський світ? Надзвичайно цікавий. Арабські Емірати, наприклад. Гроші. Це країни, які, в принципі, достатньо передбачувані, і які мають фінансування, які мають кошти, і їм, саме головне, їм в них є потреба в різного роду товарів, тому що там пустиня. Може, нічого не виробляють. Дуже велике зацікавлення в продукції сільського господарства. Часткове машинобудування в нафтогазовій, в товарах для нафтогазової промисловості. Це то, в чому, в принципі, спеціалізується Україна і що може туди поставляти. В наукових розробках інститутів саме цих спеціалізованих. Відповідно, є навіть певні домовленості між НАКом «Нафтогаз» і їхніми компаніями для того, щоб Україна була раніше, і не знаю, чи зараз вони збереглися, щоб Україна почала видобувати там в тих країнах на якихось там умовах специфічних нафту. Це ж 2008, здається. Щодо розробки йшла мова, так? Розробки нафтових От, тобто цей ринок достатньо цікавий, тільки ним потрібно займатися на професійному рівні. Треба, щоб президент туди їздив, прем'єр туди їздив, міністр туди їздив. Розумієте? Щоб наводили контакти між бізнесами. Дякую вам. Дякую. Віктор Мазярчук, економіст, експерт фонду «Відкритий діалог», був гостем сьогодні в програмі «Національні інтереси». Ми говорили про імпортозаміщення і про те, як протидіяти політиці Росії щодо торгових воєн. Дякую за увагу. До зустрічі.